брати і сестри, дорога церква, Бог би нас благословив сьогодні, що ми отримали цю допомогу від нашого Господа, яку Бог подає через своє святе Слово. Тому що святе Боже Слово, воно має призначення допомогти людині, полікувати її серце, зняти тривогу із серця, дати мир Божий в серце, щоб людина пішла з цього місця, радіючи. Щоб людина чекала слідуючої суботи, коли я прийду перед Боже лице, тому що там мені буде добре, там мені допоможе Господь. Я сьогодні хочу говорити про одну проблему, яка жила в мені дуже багато років, про один мій недостаток. І деколи мені здається, що я вже його переміг, а потім приходить якийсь певний час, і я бачу, він знову. Обнаружується в мені. Е, на жаль, ми від Адама унаслідували дуже багато гріховних звичок. На жаль. Е, у нашому характері, на жаль, є дуже багато різних проблем. Чому я говорю, що от в мене є, ви скажете, ну, а для чого це нам? Колись апостол Петро таку думку передав: що якщо ви, брати, переживаєте якесь випробування, знайте. Що такі самі випробування переживають брати ваші у всьому світі. Нема такої людини, яка би тільки одна мала таку проблему. Завжди будуть ті, які також мають цю проблему. Деколи люди соромляться говорити про свою проблему, і це дуже неправильно. Тому що коли ти переживаєш якусь проблему, коли Господь тобі допоміг вийти з цієї проблеми. Ти міг би поділитися цим з багатьма людьми? Ти міг би їх розказати, як цю проблему можна перемогти. Але деколи нам стидно, і ми думаємо, я не буду говорити про цю проблему, щоб люди про мене не подумали, який я поганий. Тим самим ми людей лишаємо можливості отримати від практика практичну пораду. Ви знаєте, сама корисна порада це порада практиків. Не теоретиків, які з цим ніколи не мали справу, а саме практиків, які знають цей гріх середини, які жили в цьому гріху. І Бог їм допоміг вийти з цього гріха. Ісус не один раз, коли він оздоровляв людину, Він казав. Він не казав йти говорити проповідь на якусь дуже таку складну теологічну тему. Він казав, іди і скажи, що зробив з тобою Господь. Це буде найкраща проповідь. Іди і скажи, що зробив з тобою Господь. Розкажи людям, як він тобі допоміг. Розкажи людям, як ти боровся з цим і як тобі вийшло це перемогти. Коли людина почує, вона не тільки навчиться, як з цього вийти, вона получить засвідчення від Бога, що з цього взагалі можна вийти, що можливо вийти. Коли наркоман розкаже, як він був наркоманом, і як він з цього вийшов, Ті, які сьогодні коляться, вони повірять, що з цього є вихід. Коли людина, яка жила в блуді або жила в інших гріхах крала, вона розкаже, як вона це робила, як вона з цим боролась багато років, і як Господь допоміг з цього вийти, другі люди отримують від цього практичну допомогу. Наша гордість, наше людське я, воно деколи нам не дозволяє розказати про нашу боротьбу. Ми думаємо, о, мене люди осудять, страшно. Ми боїмося наше я. Воно каже: не кажи про твої недостатки. Е, ну, Ти святий, і оце бажання виглядати святим. Або бажання виглядати мудрим, воно робить зібрання мертвим, там одна мертвичина. Там зібралися театр. Люди прийшли як в кіно. Вони всі замасковані і всі себе видають за тих, ким вони на самому ділі не є. І від того, що ти знаєш, що тут зібралися артисти, тобі не цікаво стає ходити до церкви. Люди люблять справжнє, натуральне. Коли купляєш куртку, вона блистить. Виніс її на мороз, дивишся, потріскала. Чому? Дермантин, а казали, на базарі Шошкіра. Тому Господь за все натуральне. Я коли був в Америці, то я там зайшов до Амешів. Брат сьогодні є в гостях. То там помідори в них і огірки в декілька разів, чим ті, які в магазині. І їхня курка дорожча в декілька разів від тої курки, яка в магазині. Бо та курка, яка в магазині, її коли кидаєш у воду, то з неї вода не накипає бульон, в ній голову можна мити в тій воді, бо то гумова курка. А коли купиш справжню, то вона довго вариться, зато вона смачна і добре пахне. От Господь проти штучного християнства, що ми сиділи. Як гумові кури тут на цьому місці і показували, які ми святі. Будьмо справжніми, такими, як ми є, не лицемірмо. Я би хотів поділитися з одним пороком, мені колись сподобався один брат з Америки, я слухав в прямому ефірі його проповідь, і він доволі таки чесно став за кафедру і каже, брати і сестри, я от за собою заміти один гріх. Якщо, каже, випадково в цьому залі є люди, які теж замітили за собою цей гріх, то вам буде корисно мене послухати. Я його похвалив, що це людина не гумова курка, а справжня, така, як є, розказує про свою проблему. Тема моєї проповіді критиканство. Я на протязі багатьох років був, мені казалося, невеликовно хворий на критиканство. Що таке критиканство? Це коли ти вдовж і впоперек всіх критикуєш. Ти нічого доброго не бачиш в людях. Навіть якщо у людях є щось добре, то ти на цьому доброму ти не фокусуєш свою увагу. Тебе добре не цікавить. Тебе цікавить, от, в людях знайти щось недобре. Якщо навіть людина має 10 якостей добрих, вони мене не цікавлять. Я не буду за них проповідувати. А за що тут проповідувати? Ну, це добрі якості. Для чого про них говорити, якщо вони й так добрі? Я буду шукати 11-ту, я буду вишукувати, винюхувати в людині, і як я винюхав в ній маленький недостаток о, це моя тема. Сьогодні буду я говорити про неї. І так із року в рік. Ти стаєш людиною, яка проповідує негатив. Ти не способний проповідувати позитив. Ти служитель негативу. Ти можеш говорити тільки про негатив. От зібрались деколи представники різних конфесій, їх об'єднують 99 спільних тем. Є про що поговорити, сіли за чай. І давай будемо говорити на теми, які нас об'єднують. Але коли ти критикант. Це не для тебе. Ти кажеш так, брат, ти як це розумієш? Так, ага, це так, як в нас то не цікаво. А це, як розумієш, Отак, а це теж, так, як в нас це не цікаво. А, це, а оце не так. О, ми про це поговоримо. І вже люди за пів години пересварилися, і їм вже не цікаво бути разом. Це дух критиканства. Ви знаєте, на дух критиканства дуже впливає суспільство чи люди, які тебе окружають. Мені здається, що я виріс чи почав служіння Богу серед людей, які люблять більше критикувати як хвалити. Ви знаєте, є система заохочення, я прянік. А є палка, є такі общества, де більше пряником користуються, де більше якби служіння побудоване на мотивації. Людям хочуть вселити бажання чи мотивувати людей. Є служіння, де більше практикується палка. Я виріс серед людей палки. Де хвалити не можна, де людей хвалять тільки на похоронах. Більше ніде. От для того, щоб тебе реально похвалили, тобі потрібно померти. А раніше смерті не хвалять. Чому? Бо хвалити шкідливо, щоб не загордився. Всі облічають, пророки облічають. Проповідники облічають, дома облічають, ти живеш серед людей, які постійно тебе облічають, чи хвостять, шкіру з тебе здирають, і це вважається дорога до святості. Хочу сказати, що дух критиканства це дуже недобрий дух. Це мені навіть здається закваска. Коли ти на протязі багатьох років привик тільки критикувати, коли ти світ бачиш через чорні окуляри, і ти в людях нічого доброго не бачиш, ти заражений духом критиканства. Це певна закваска. Дивіться, дії 15 років там написано: люди увірили в Ісуса, но вони принесли свій старий багаж. Тобто в Ісуса вони повірили, але вони з фарисейства старий мішок за собою принесли. І, і цей мішок дає про себе знати. Вони кажуть: якщо не обріжетесь, то не спасетесь. В Ісуса вірять, но мішок старий притягнули, обрізання, яке вже Ісус Христос відмінив. Так само критиканство це мішок старий, старий мішок, брати і мої сестри. Ми сьогодні будемо молитися. Якщо хтось із собою цей мішок тягне по сьогоднішній день і любить людей бити, критикувати. Наш Бог має силу нам чому допомогти. Головне, що ми не захотіли. Ісус ніколи не забирає в людини гріх, який вона не хоче віддати. Він силою нічого не робить. Він каже, що Се сестру стучу. Він ніжно стукає. Для того, щоб Господь від людини забрав гріх, людина має захотіти. Вона має сказати, Ісус. Я не хочу мати цього гріха. Забери його, будь ласка, від мене. Але для того, щоб це сказати Ісусові, треба побачити, що ти маєш цей гріх. Людина, яка не признає, що вона це має, їй Бог не може допомогти. Тому що Він каже: я тобі хочу допомогти. От буває, дивишся, поженились люди, як зарізані двоє. Він як зарізаний, вона як зарізана. Ти коли питаєш, ей, ребята, як у вас діла? У нас все класно. Ну, це ви собі розкажіть, що все класно, тому що це на лиці написано, як у вас класно. Ну, люди привикли грати в кіно, актери, маски, у нас все файно. У нас все файно. Якщо Ісус тобі каже, я хочу тобі допомогти, а ти кажеш, Ісусу Ісус, які проблеми? У мене все класно. Ну, тоді так і живи. Я тебе вітаю, що в тебе все добре. Для того, щоб Ісус допоміг, людина мусить визнати, що це її проблема. Говорячи про сьогоднішню тему, ти мусиш визнати, що ти жалкий критикант. Ти не вмієш людині добрі слова сказати: ти заражений критиканством. Ти мусиш це признати і сказати: Ісус, у мене це є. Я живу з цим старим мішком. Я світ бачу в чорних окулярах. Господь, допоможи мені зняти ці чорні окуляри і на світ подивитися другими очима. Я, коли мені довірили Слово Боже проповідувати, знаєте, написано Меч двосічний. Ним можна лікувати, можна бити. Знаєте, як можна Божим Словом побити? Вийти за кафедру, людина не могла дочекатися, коли прийде зібрання. Людина прийшла в зібрання, щоб їй допомогли, щоб її полікували, а їй тут так надавали і надавали Словом Божим. Оцим старим мішком. Людина, будучи заражена критиканством, вона навіть Слово Боже використає, щоб вдарити. Воно для цього не призначене, щоб вдарити. Його Бог призначив лікувати, але ми навіть його можемо використати, щоб побити людину, якщо ми цей старий мішок притягнули світу. Коли ми йшли зі світу, ми думали, що ці адамовські гріховні звички, ми втопимо у водному хрещенні. Ви знаєте, я теж так думав. Мені дадуть водне хрещення, і я з води вийду іншою людиною. І вийшлося проблема. Я, коли вийшов з води, я побачив, що мій мішок зі мною. Мене це дуже здивувало. Я думав, що мішки топляться у воді. Може, мене мало тримали у воді. Знаєте, коли дають водне хрещення раз і підняли. Може, я не встиг покаятись. Брат розказував, як вони виїхали на рибалку в океан, десь три години їхали від берега. Далеко далеко відкритий океан. І там вони рибалили, а потім різко стартанули, і цей брат, який стояв ззаді, впав в воду, вони не бачили. І він каже, відплили пів години від цього місця, це кілометри. Як його знайти у відкритому океані? По навігації вернулись назад у цю точку, але ж є течії, його знесло, ніч. І його чисто випадково знайшли. І каже: брат, він там покаявся і сповідувався як ніколи. То я собі думаю, якби, може, при приводному хрещенні нас воду, і потримали хвилину, може, півтора. Може, ми більше покаялися, а так нас виняли, і може ми не встигли. І ми з тим старим мішком критиканства вийшли. Я пам'ятаю, коли я робив перші кроки у проповіді, я любив критикувати. Не так одягнулися, не так робити, то не так, то не так, то не так. І деколи Господь мені преподносив такі уроки, після мене ставав проповідник, наповнений любов'ю Божою, і він так гарно говорив. Він не льстив, він не покривав гріхи, він просто з любов'ю Божою проповідував Слово Боже. Знаєте, я коли його слухав, мені так стидно було. Я думаю, хто мене селюка, Невихованого сюди за кафедру пустив. Таких, як я, не можна пускати за кафедру, тому що, дивися, є люди, які вміють по-божому говорити, не критикувати, не проблеми тільки винюхувати, які вміють людину підтримати, які вміють людину мотивувати, допомогти. Ви знаєте, мотивація це дуже сильна зброя. Коли дівчинка молода, вийшла заміж 17-18 років, вона хоче почути добре слово від свого чоловіка. Вона не вміє варити так, її мама. Вона робить перші кроки. Вона може вміти там жарити картоплю це вже профі, або яйця жарити. І все. Більше вона нічого не вміє. Але вона не хоче чути правду про себе. Чоловік так подивився на неї скептично і каже: Оу, жаль, що я на тобі женився. Моя мама краще готовить, як ти. Ні одна жінка не хоче чути такі слова. Вона хоче чути, що вона найкраща жінка. І коли вона чує, що вона найкраща, вона хоче оце ім'я найкращої доказати. Вона бере кулінарну книжку і вона вчиться. Чому? Бо її чоловік вірить в неї. Він її не засуджує, він її не критикує, він її любить і він в неї вірить. І так як він в неї вірить, вона не хоче, щоб він розчарувався. Вона хоче оправдати його довіру. І це дуже працює. Коли хлопець. У 18 років лампочку не вміє закрутити і не вміє попасти в цвях. Він теж не хоче чути правду про це. Він хоче чути, що він найкращий чоловік. І коли жінка йому буде кожен день це говорити, що він найкращий, це буде його заохочувати, бути хорошим чоловіком, заробляти для неї, щоб вона була забезпечена, щоб діти були забезпечені, тому що в нього вірять. Його не критикують, в нього вірять. Ти хочеш доказати довіру. Це дуже працює, це дуже сильна зброя, повірте. Я вже розказував вам, повторюся. Я одного разу в неділю сидів вдома, не було що робити, і думаю, до кого би мені піти в зібрання? І я вирішив: піду до свідків Єгови. Я пішов до свідків Єгови. ви знаєте, я прихильник вчитися. І я вважаю, що навчитися можна усіх. Не можна засуджувати, у кожній конфесії є якесь корисне зерно, яке можна звідти почерпнути. Шевченко казав свого не цурайтесь і чужого навчайтесь. Це правильний принцип. Я коли туди попав, я побачив там таку картину. Старішина з вартової башти зачитує абзац, що храм Соломонів будувався 46 років. Він прочитав тільки одне речення і задає питання в зал. Брати і сестри, чи не могли би ви сказати, скільки років будувався храм Солому? Я думаю, оп, чому фішка? Ну, він тільки що прочитав, ну що, це складно повторити. І одна жіночка старенька піднімає руку і каже: скажіть, сестричко. І вона каже, знаєте, з таким лікуючим лицем. Ніби тільки що її Бог відкрив ще одну теорію Ейнштейна. І вона каже, храм Соломона будувався 46 років. І я дивлюся на лице старейшини, а він такий прямо восхищений. І як це вона так змогла таку складність рішити? І він каже, сестра, ви молодець. І я дивлюся на сестру, а вона ми ж любимо, як нас хвалять. Вона така лікующа, її похвалив старішина. вона молодець. Ви знаєте, ця сестра після того, що її принародно похвалили, вона йде на вулицю, чи там болото, чи там сніг, чи там що би там не було, чи вона має здоров'я, чи ні. Вона йде через неможу, бо вона хоче доказати, що її недаремно похвалили, що вона того варта. Це система заохочення. Павло каже, заохочуйте один одного до добрих діл. Не критикуйте, а заохочуйте. Ось батьки мають діти. Діти там одну річ хорошо зроблять, другу річ, третю. Але ми, батьки, можемо цього не замічати. Тільки щось зробив не так, дебіл. Я чую від багатьох батьків цю фразу дебіл. Чому дебіл? Він робить багато хороших речей. Просто в цій одній справі він зробив неправильно. Чому мені сказати, синок, ти молодець, але ще цю справу треба поправити. Дивіться, як Бог каже через книгу об'явлення: я бачу твої діла, я бачу твоє терпіння, я бачу твою віру. Я бачу, як ти стараєшся. Ну, я ще замічаю, є ще один недостаток. Попрацюй над ним. Це Бог так робить. Він і не дуже тебе так буде хвалити, щоб ти прямо подумав, що ти рівний Богу. Ну він і не буде тебе критикувати. Він спочатку заохочує і каже: молодець, в тебе виходить. А от над цим питаннячком ще попрацюй. Навчимся у Бога. Ну, якби Бог так ангелу Ефеської церкви напиши. Ангелу церкві у смірні напиши. І ті всі добрі сторони, які у них є, Бог взагалі би про них не говорив, тільки все те погане, що в них є, він би повезбирував і тільки те, що погане, почав говорити, це було б несправедливо. Бог так не робить. Він і добре замічає, і погане. Я не думаю, що на цій землі є людина, у якій тільки все погане, є і щось добре. Брати і сестри, навчимся замічати в людях. Добре. Не тільки погане, Замічати добре. Звичайно, є й погане. Ну й про добре хочеться почути. Чи не хочеться? Хочеться. Мені хочеться почути, що я не даремно виходжу сюди за кафедру, що це, що я роблю, комусь потрібне. Мені треба це почути. Кажуть: не треба хвалити, бо попаде в сітку, загине. Ну сильно хвалити не треба. Ну, але деколи підтримувати, треба, що це, що ти робиш, воно взагалі-то комусь потрібне. Бо якщо я роблю на протязі багатьох років якусь річ, і я бачу, що воно нікому не потрібне, у мене пропадає мотивація це робити. Я не хочу це робити. Нащо це робити, якщо воно нікому не потрібне? Ми живі люди. Ми хочемо, щоб нас мотивували, щоб нам сказали, те, що ти робиш, воно мені потрібне, але я тобі раджу. О цю частину я би на твоєму місці доопрацював. Так роблять розумні люди. Вони, те, що добре, кажуть, ти молодець, а отут от я би доопрацював. Критиканти так не роблять. Критиканти не зацікавлені так робити. Критикант, коли бачить, що людина помиляється, він не підійде до людини і не скаже: Слухай, не роби так, ти помиляєшся. Критикант чекає, коли ти впадеш. І він тоді тобі констатує факт: ти впав. Ну, якщо ти бачиш, що людина робить неправильно, підскажи їй. Не чекай, коли вона впаде, підскажи. Ну, критикант не зацікавлений так робити. У нього їжу заберуть, йому ж треба критикувати. Він зацікавлений, щоб людина впала, що було за що критикувати. Я коли готовлю свої проповіді, я собі так подумав, я вже років 10, напевно, назад. Зрозумів це, що зараз кажу. І я думаю, все, я не хочу більше критикувати, ну і за гріх треба говорити. І я собі думаю, так, я буду одну суботу говорити про за гріх, а одну суботу буду говорити за щось добре, за позитивне. Ви знаєте що? Яка сила закваски? Коли приходить та субота, щоб говорити за гріх, у мене нема проблем. Але коли приходить субота, щоб говорити за царство, Боже, за віру, у мене на розум приходить ще один гріх. І я думаю, я цю проповідь про царство перекладу на другу суботу. І так деколи роками. Коли доходить субота, щоб говорити за позитив, ти не можеш говорити за позитив. Ти привик говорити за гріх, за гріх, за негатив, за негатив. А розказати про царство небесне, яке воно добре. Зацікавити людей, а розказати про віру в Ісуса. Я пам'ятаю слова Олександра Гусєва, він, коли був на тут, в Тернополі, він дуже таку корисну річ сказав. Він каже, я одного разу зловив себе на думці. От каже, за гріх я можу говорити годину, за люби. Він каже, я зловився на думці, скільки хвилин я можу говорити про те, який добрий Ісус. Він каже, я почав. Мене хватило на хвилин 5 і все. За гріх каже, годину можу говорити. А за добрі якості Ісуса каже, мене хватило на 5 хвилин. Зверніть увагу, от я готовлюсь до проповіді, наприклад, тема. Не бреши. От ви, коли брати готувати проповіді, не бреши не кради, не чини перелюбу. Ми можемо вибрати позитивних героїв, які цю заповідь виконували. І можемо показати людям, як Бог їх благословив за те, що вони не були перелюбниками, злодіями і брехунами. Але я, коли критикант, я коли готовлю якусь заповідь, мене позитивні герої не цікавлять. Я завжди буду вишукувати з Біблії і з практики не людей, які дотримувались цієї заповіді. Я завжди буду шукати тих, які не дотримувались цієї заповіді. І я буду про них говорити, про людей негативу. По відношенню до любого гріха, можна говорити про людей, які виконують і які порушують. Взяв собі заповідь, Божу, і ти 40 хвилин проповідуєш про людей, які цю заповідь виконували. І які наслідки вони мали в житті, яким прекрасним було їхнє життя. І коли люди 40 хвилин слухали, як добре є тим, хто виконує цю заповідь, вони виходять з залу з бажанням виконати цю заповідь. Але коли 40 хвилин тобі негатив один з розказують, що було з тими, які порушили, ти йдеш таке зібрання. І всі говорили: що сьогодні все зібрання було побудоване на негативі. Вийшла дівчинка заспівати. В одному місці потягнула, в одному не витягнула. Ви будете дома на обіді говорити про те місце, яке витягнула, чи те, яке не витягнула. От коли ми приходимо додому після зібрання, у нас розбір польотів. Ми сідаємо за стіл, їмо борщ і е, е, аналізуємо зібрання. Ви будете аналізувати те, що ви добре чули, чи те, що ви погано чули. І Якщо будете аналізувати те, що добре, ви позитивні люди. І якщо будете говорити тільки про те, що недобре, ви жалкі критиканти. Оздоровтеся від цього. І я з вами. Будьмо людьми позитиву. Говорім про те, що добре. Коли ти прийшов додому, сідаєш за обід, і кожної суботи, після зібрання, діти чують за столом. Про добре. Про ці місця зібрання хай на протязі двох годин не все було добре. Але коли тато з мамою із тих двох годин вибрали те, що добре було сьогодні, і вони кожного обіду розказують те, що було добре, діти з дитинства чують, що в церкві є добре. Коли діти з маленької дитини тільки чули, ото, що не добре було, вони виростають з диким бажанням не ходити в цю церкву. Тому що в цій церкві нічого доброго нема. Вони не чули з дитинства, щоб в цій церкві було щось добре. Проповідники там погані, пастор поганий, кухарі в столові погані, всі злі, всі такі, всі нелюбовні, всі такі, і потім дитина бачиш, поки маленька, тягнуть за руку, виросла велика, і батьки плачуть. Діти не хочуть ходити в зібрання. Знаєш чому? Тому що ти їм з дитинства ти їх кормив негативом, ти їх кормив критикою. Ти критикував церкву Господню. Для них церква це щось страшне. Це місце, де зібрались одні погані люди. Брати мої сестри, через які окуляри ми бачимо світ? Який світ, на нашу думку, добрий чи злий? Кого ми бачимо? Ми бачимо суцільне зло, чи ми способні бачити добро. Кажуть, що якщо налити пів стакана води, то оптиміст він бачить майже повний. Песиміст бачить майже пустий. Хто з якого боку дивиться? На любу людину можна дивитися з призми песиміста або оптиміста, або бачити все погане, або бачити добре. Ви знаєте, кажуть, що я чув таку історію: от є пчола і є муха. Дві комашки, чимось похожі, але в них дуже різна стратегія. Муха, вона завжди летить туди, де є гній, а пчола там, де нектар. У кожного своя робота. Муха збирає гній, пчола нектар. Ти муха чи пчола? Скажи сам собі, ти муха, чи ти бджола? Ти там, де квітки, чи там, де навоз? От є люди, які людина може цікавитися тільки, от де навоз. І поміж церквами винюхувати, вишукувати якісь сенсацію, хто впав, хто з ким переспав. Є люди, які просто все знають. Вони знають у цілому міжнародному братстві, хто з ким розвівся, хто з ким спав, хто кого зрадив, хто кого залишив, хто дещо вкрав. Дзвонять кажуть, знаєш? Кажу, ні, мене це не цікавить. Хто з ким спав, мене не цікавить. Я знаю, з ким я сплю, мені цього достатньо. А хто з ким спав, хай рішає для себе сам. Хто вкрав, хай рішає. І от коли людина от любить ці гноюві сенсації, то це дуже погано. Будь бджолою. Вишукуй в цьому світі хороші новини, хорошу інформацію. Неси її людям. Вона буде лікувати, вона буде заохочувати. Деколи якби ми прикриваємося тим, що не можна гладити, треба говорити правду. Треба говорити правду. Ви знаєте, правду треба ще вміти говорити. Написано, хай облічає мене правіднік. це милость. Це ілей, який не пошкодить моїй голові. Оказується правду, що треба вміти сказати, бо як ти не маєш любові до людини, твоя правда буде бити людину. Щоби правду казати, треба любити. Треба з любов'ю її говорити. Я вже розказував колись. Я одного разу, критикуючи все підряд в Америці, коли був, говорив правду. «Но говорив є таким макаром, що люди їжилися, і людям було просто неприємно, я бачив це на людських лицях. І був хороший один браток, який мене поважає. Я дуже ціню людей, які хочуть мені допомогти, і не бояться сказати правду, але роблять це з любов'ю». Він каже: братику, хочу тобі щось -то підказати. Оце все каже, що ти сьогодні говорив, це правда. Ну, каже, як би бы тобі дати це зрозуміти? Ти каже, робив нам всім сьогодні операцію, каже, тільки без наркозу. Ти здарав шкіру заживо. Так каже, не роблять. Давай наркоз. Можна, ніби правду казати, але робити це без любові, бити людей і здирати шкіру без наркозу. За гріх треба говорити, тільки я хочу прочитати на закінченні важливу думку, що робив Ісус. Прийдіть і навчіться від Ісуса. Те, що у Матвії в 23 розділі Ісус розніс пух і прах фарисеїв, це Його право, бо він Господь. Зверніть увагу, що до блудниць, Господь був дуже лояльний, до митарів був дуже лояльний, Він їх не бив. Строго Він говорив тільки з однією категорією людей, з вчителями Божого закону. І з тими, які. В своєму лицемірстві не хочуть признати свою вину, що вони такі самі, як інші люди. А блудниці, митері, які свій гріх признавали, Він їх не бив. Він строго говорив з тими, які хотіли виглядати святі, а всередині покращені гроби. Цим дісталось від Ісуса всім іншим ні. Якщо ти готовий признати свою вину, Ісус тебе бити не буде, Він буде тобі допомагати. І якщо ти святоша в своїх очах, він буде строго з тобою говорити, як говорив з ними. Я хочу на закінчення прочитати думку, яку Павло передає нам, послання Павла до римлян, 8 розділ, 3 вірш. Адже що було неможливо для закону через немічність тіла, Бог пославши свого сина у подобі гріховного тіла і задля гріха засудив гріх у тілі. Хочу звернути нашу увагу: він не засудив людину. Він засудив гріх в тілі. Коли ми проповідуємо, коли ми десь спілкуємося з людьми на вулиці, не засуджуємо людину, а засуджуємо гріх в тілі. Ми не повинні засуджувати п'яницю. Ми повинні засуджувати п'янство це різні речі. Ми не повинні засуджувати злодія, ми повинні засуджувати злодійство. Ми не повинні засуджувати наркомана. Ми повинні засуджувати наркотики. Це різні речі. Ми не повинні засуджувати блудника. Ми повинні засуджувати блуд. Що ж, жінко, тебе ніхто не осудив? Ні, і я тебе не суджу. І дай більше не гріши. Ніхто із нас не має право осудити людину. Ми маємо право осудити гріх в тілі, але не людину. Це дуже різні речі. Якщо ми будемо засуджувати людину, ми будемо жалкими критикантами яких Бог не може використати для своєї праці. Критиканти не підходять Богу для Його праці, тому що вони поб'ють людину. Богу потрібні не критиканти, а люди, які вміють з любов'ю сказати правду. Не замазувати стіну грязю, казав Єзекіль, бо вона впаде. Не треба гріх покривати, не треба на чорне говорити біле це правда. Тільки треба засуджувати не того, хто носить в собі гріх. А засуджувати сам гріх, як каже Павло де Тимофія, слуга Господній має бути лагідний, здібний навчати, чи не дасть Бог покаяння тим, хто зловлений в сітку диявола». Якщо людину Сатана зловив свою сітку, ти не повинен засуджувати цю людину, вона в сітті гріха. Ти повинен лагідно навчати, чи не дасть Бог покаяння тим, хто зловлений в сітку диявола. Далі Павло каже, і старшими їх з батьками лагідно, з молодшими, як з сестрами, як з братами. Не будь Іван, грозний. Не треба будь-який цар Іван, грозний. Не треба бути дуже грозними. Ви знаєте, ми дуже грозні до гріхів ближнього і дуже не грозні до своїх власних гріхів. До ближнього ми справедливі до себе милостиві. А Бог каже робити все навпаки. До ближнього бути милостивим. А до себе справедливим. До себе будь вимогливий. Брати і сестри, нема поста в церкві. Ти скільки раз постиш? Собі скажи, чого ти постами загружаєш людей? Сам пости, чого ж ти лицеміри, говоришся за кафедри. Христос каже: ви, фарисеї, кладете ношу тяжку на плечі людей, а самі пальцем не можете поворухнути. Щоб її робити? Брати і сестри, давайте десятину, а сам не дає. Я пам'ятаю, як колись один брат прийшов з однієї, ну, не буду казати, з якої церкви, для чого засуджувати. Він прийшов і каже: Я пішов з цієї церкви. Кажу, чому? Бо я каже, спокусився. Кажу чим? Каже, виходить пастор за кафедру, приїхав на Джипаку дорогому, хата трьоповерхова в Тернополі, в хорошому місті елітному, і каже: Брати і сестри, продавати треба хати, як апостоли, і ставити в них апостолів, машини продавати. І він каже: я так слухаю його і думаю, а чого ж ти сам особисто це не робиш? Зроби сам. Тоді другі будуть робити. Для чого ти пропонуєш робити речі, які ти сам навіть не збираєшся робити? Це лицемірство перед нашим Господом. До себе милостивий, а до ближнього справедливий. А треба робити все навпаки. Себе судити по повній програмі, по повній програмі. А для милостивого старатися знайти якесь оправдання. От він так зробив. А може, в нього не було інших. Така була обставина. Він мусив так зробити. Оправдати ближню. Гріх можна осудити. Людину ні. Брати і сестри, ми будемо молитися до нас, щоб ми, до Господа, щоб ми не були критикантами. Щоб ми були людьми, які можуть подарувати надію. Щоб з наших густ. Текла надія. Надія. Є надія для грішника в Ісусі Христі. Ми маємо вміти подарувати людині надію. Не тільки один навоз проповідувати, а надію. Надію в Ісусі Христі. Є вихід, є життя вічне. Є Ісус, який перемагає хвороби, бесів. все перемагає. Подарім людям надію. Бог нуждається в людях. Які вміють дарувати надію. Да, вони повинні вміти сказати правду, але вони разом з тою правдою повинні подарувати надію. Я вам хочу подарувати надію. З критиканства вихід є. І я не можу ще похвалитися собою, що я ніколи не критикую. Мене ще деколи заносить, я це знаю. Але я все рівно вам хочу подарити надію. Я вже не той жалкий критикант, який був колись. Мені поміг Ісус. І я надіюся, що він мені поможе ще більше і навчить мене ще більше нести надію тим людям, які сьогодні за нею приходять до церкви. З цього вихід є. Ти просто повинен перше признати, що ти критикант, який бачить тільки погане. Друге, звернутися до Ісуса, і ти будеш тою людиною, якою тебе хоче бачити Ісус. Молимося.